Всім привіт! Ви на каналі Юра ТВ. Я сьогодні вам покажу програмку на 1 апреля. Ну, не на 1 апреля. Фак. Тут є всякі такі програмки. Наприклад, пукати. Можна реп такий скласти. Є ножниці. Тоже такі ножниці і стрижка. Набрехати свого друга, побитий екран. Дивіться. Дайте гру, набивайте форму. Давай. Ви на рекорд були. І... Бляха-муха! Мій телефон! Ай! На всякий случай сфоткаю. Чи взагалі зможу? Фак. Це, бачите, жорстоко. Бляха-муха. Такий пранк. Блін, тепер як вийти? Що, блін, поламав тепер точно телефон. Йо-моє. Як я тепер кінчу відео, дебіли? Як звідси вийти? Фак, вийдіть мені звідси! Дебіли, мені телефон поламали. Пиздец, блядь. Какие дебилы. Нихера эти пранки, блядь, показывал, сука. Ёбнутый! Как мне звідси вийти? Короче, нахер. Хуёва программка, блядь. Ну, нормально, блядь. Я теперь звідси нахер вийду. Выходь, скотиня. Блядь. Скотиня, блядь. Називається. Купила телефон за 100, блядь. Вже нахуй. Все, другий, 10-й чи який раз будуть ремонтувати, блядь. Сука, вообще, блядь. Ще ліпше, блядь. Хорош, я вийшов. Бляха-муха, я пару разів 3 на кнопку. Бляха. Тоже все було. Пиздец. О, точно. Така же сама гра. Літай в космос, дебіляка! О! Тут що за гра? Давайте провіримо. Ой, йо-моє. Знімок. Ну і все, бля. Ей! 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 Я на кнопку нажимаю, дебіли! Сука, блядь! Ёбнута программа нахер! Блядь. Бля. Вот, дивишься. О, да, все, плавно нахер. Нажимай пару разів, ну, я... О, хорош. Блин, о, телевизор. Промовкніть, дебіла. Тут є ще камера. Хай! Такі тут програмки є. Ще багато є, але треба відкривати за гроші. Можна скачати програмку Lucky Patcher і можна розламати цю програмку і ви зможете відкрити. Думаю, вам це відео сподобалось. Поставте йому лайк. Підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей.